Вітаю вас в ефірі першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. 73 за, 23 проти, 76 утрималися. За такого результату голосування представників країн світу в Організації Об'єднаних Націй Росія згадується в офіційному документі цієї міжнародної організації як держава-окупант, а Крим та Севастополь визнаються окупованими територіями. Проєкт резолюції про права людини в анексованому Криму, ініційований Україною, отримав схвалення на рівні Комітету Генасамблеї ООН. 15 грудня цей документ мають ухвалити на пленарному засіданні. У студії про головне сьогодні народні депутати Марія Іонова, блок Петра Порошенка, Юрій Чижмар, радикальна партія Олега Ляшка і Андрій Бузаров, експерт з міжнародних та правових питань. Вітаю вас. Добрий вечір. Отже, пані Марія, перше запитання до вас. Значення цього документу, власне, це є політична заява, політична декларація, чи вона матиме певні правові наслідки, якщо вона буде ухвалена? Ну, по-перше, це довготривала робота наших дипломатів, а також представників Межлісу, а зокрема народних депутатів пана Чубарова і пана Мустафи Джемільова. І, звичайно, в контексті тих резолюцій, які ООН приймає, і зазвичай дуже важко, звичайно, це є перемога. Особливо це стосується саме резолюцій по правам людини. І тому таке голосування, воно головне, що воно результативне, і третій комітет, зазвичай рішення комітету на Генасамблеї ООН, я дуже сподіваюся, що ми все одно ще маємо працювати і тримати на контролі, але дійсно буде проголосоване, і це вперше, де дійсно Росія визнається окупантом, і для наших подальших міжнародних судових позовів це теж надзвичайно важливо. Дякую. На прямому телефонному зв'язку із студією Мар'яна Беца, речник Міністерства закордонних справ України. Мар'яна, ну, по-перше, будь ласка, прокоментуйте результати голосування. 73 країни за, 23 проти, 76 утрималися. Це, кажуть, непоганий результат, але, в принципі, 76 країн. Тобто більшість країн фактично утрималися від підтримки України в цій резолюції. Доброго дня, доброго вечора. Перш за все, хотів би наголосити на тому, що питання тут не в арифметиці, і абсолютно погоджуюся з пані Іоновою в тому, що це надзвичайно важлива резолюція, яка була ухвалена вчора в цьому комітеті, резолюція, яка стосується Криму. Нас підтримало 73 держави, Україна була ініціатором цієї резолюції, співавторами стала 41 держава член ООН. Що найбільш важливо, і це головний момент цієї резолюції, це те, що вперше на такому рівні, як ООН, Росія була визнана державою-окупантом. Крім того, в резолюції підтверджується територіальна цілісність України, невизнання анексії українського півострова. Другий момент надзвичайно важливий – це, звичайно, заклик до Росії надати міжнародним правозахисним механізмам, міжнародним моніторинговим місіям допуск до окупованого півострова з огляду на кричущі порушення прав людини. Як ви правильно відмітили, дійсно, всередині грудня заплановано затвердження ухваленої резолюції на пленарному засіданні Генеральної асамблеї ООН. Тому, звичайно, боротьба і робота триває наших дипломатів, але вже зараз я можу сказати, що станом на сьогодні, незважаючи на дуже потужне російське лобі, ми досягли значних результатів. Це, в принципі, успіх української дипломатії, української держави, тому що на третьому комітеті, попри супротив Росії та її сателітів, нам вдалося ухвалити надзвичайно важливу резолюцію. І ще один момент важливий, який я би хотіла відмітити, це те, що, в принципі, по правозахисній проблематиці в рамках ООН досить складно ухвалювати резолюції, і це не тому, що якась країна проти України як такої, а тому, що дійсно це чутлива тема для кожної з країн, і тому дуже багато країн просто утримуються при голосуванні саме в цьому комітеті з правозахисної проблематики. Зрозуміло. Мар'яно, прокоментуйте, будь ласка, рішення Російської Федерації, ну, припинити співпрацю із Міжнародним кримінальним судом у Гаазі після того, фактично наступний день після того, як там прирівняли ситуацію в Криму до міжнародного збройного конфлікту. Тобто, які це наслідки матиме якраз в контексті міжнародних судових позовів проти Росії і розгляду цього питання у самому кримінальному суді?
Безперечно, рішення Російської Федерації не ставати учасником Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Росія підписала статут у 2000 році, але не ратифікувала його. Воно фактично говорить про страх юридичної відповідальності за вчинення злочину, за збройну агресію, яку розв'язала Росія проти України. І це сталося фактично саме зараз, після того, як була опублікована щорічна доповідь прокурора МКС, в якій чітко зафіксовано, що злочини такі є. Дійсно, окупація російською стороною Автономної Республіки Крим, існує факт міжнародного збройного конфлікту між Росією та Україною. Тому безперечно, що, незважаючи на те, що ця доповідь, це не є рішення Міжнародного кримінального суду, але в будь-якому разі буде продовжуватися розслідування і вивчення інформації судом щодо винних і відповідальності. Тим не менш, вже Росія фактично показала свій страх за в контексті понесення відповідальності за вчинення злочину. Що стосується України, я хочу сказати, що відмова від наміру стати учасником статуту, воно юридично не впливає на справу України. З боку Росії це більше політичний сигнал про відмову в подальшому співпрацювати з МКС і взагалі про відмову від принципу верховенства права. Дякую. І ще одне питання, стисло прошу прокоментувати. Є повідомлення від брюссельського кореспондента Радіо Свобода Рікарда Йозвіка, який написав, що комітет постійних представників ЄС в четвер, тобто завтра, може дати зелене світло початку міжінституційних переговорів щодо безвізового режиму для України. Тобто за інформацію, яка є в МЗС, все-таки це питання буде дотиснуто до саміту Україна-ЄС 24 листопада. Чи планується воно до розгляду на порядку денному Європарламенту і його сесії? Ми дуже сподіваємося, тому що Україна виконала всі критерії, 144 критерії плану з лібералізації візового режиму з ЄС, тому ми дуже сподіваємося, що найближчим часом таке рішення позитивне для України буде ухвалено. Дякую, Мар'яна Беца, речник Міністерства закордонних справ України. Продовжуємо, пане Юрію. Давайте, ми всі три теми вже заявили, але повертаючись до проекту резолюції, який був напередодні схвалений комітетом Генасамблеї ООН. Ну, дивіться, його сьогодні насправді ми отримали дві позитивні новини, про які щойно було сказано. Це перше, проект резолюції, який підтриманий на користь України і дійсно визнається, що в Криму є агресія і Крим незаконно відчужений, так, анексований. І паралельно йде автентичне рішення, це Міжнародного кримінального суду в Гаазі, яке говорить про те, що там теж є військові злочини, тобто там є факт агресії. Таким чином ми маємо сьогодні правову базу для того, щоб представляти до Росії претензії і могти притягнути вищих воєначальників, політиків, які приймали рішення про використання військ на території країни для притягнення їх до міжнародного суду. Тобто сьогодні дві основні інституції визнали факт, або, по крайній мірі, зробили крок до визнання. Щодо тих країн, які не визнали, це дуже позитивний, дуже такий характерний момент. Ми можемо побачити, що ті країни, які не визнали проект резолюції, не підтримали її, да? Це країни з так званими дуже низьким рівнем прав і свобод людини. Це країни, які я не хочу принижувати жодну країну, вона є суверенна, це зрозуміло, що вона є самостійним суб'єктом, але Зімбабве, Камбоджа, да? І я не буду їх переходити, там купа 36 країн подібних. Ну, мені насправді дуже жалко, що там є білоруси, яких ми завжди вважали ближнім братнім народом, який розуміє ситуацію в Україні, там Узбекистан і так далі. Але це говорить про те, що цивілізований світ, практично всі країни Європи, там Сполучені Штати, Канада, Австралія, Нова Зеландія, Ізраїль і інші країни, які дійсно впливають сьогодні в світі, вони визнають, що в Україні є агресія. Ми, до речі, забули про рішення ізраїльського парламенту, який теж визнав на офіційному рівні про те, що там Холокост у нас є. Вони готові цього тижня прийняти це рішення про Холокост. Так, у нас був Холокост. Це теж всупереч тій позиції, яка мала Росія. Тобто, треба констатувати, що дійсно цього тижня трошки пішов інший розворот в політичному визначенні, скажімо, ситуації відносин між Росією і Україною. І дуже багато тих гострих кутів, які були, і десь Росія впливала на інші країни, аби не визнавалась, в тому числі по Холокосту, сьогодні знайшли своє певне відображення. Це дуже позитивно, і дійсно треба відмітити, що це є перший великий результат нашого зовнішнього політичного відомства на цій ниві, аби в світі була чітка позиція по Україні. Це нам буде сприяти, по-перше, в підтримці міжнародній, це нам буде сприяти в тому, що ми можемо вимагати певної допомоги, в тому числі військової, адже вже визнається, що це є агресія, отже ми можемо вимагати військової допомоги, і таким чином десь краще захищати свої права і в міжнародно-правовому, і військовому плані.
Дякую. Плюс я думаю, що зупиняться усілякі розмови щодо санкцій, пом'якшення санкцій. Тобто нам це теж буде допомагати навпаки говорити про те, що санкції необхідно посилити, тому що Росія фактично визнана міжнародним терористом. Це важливо. І як Ірина Геращенко, перший віце-спікер Верховної Ради України, якраз прокоментувала результати голосування по резолюції в ООН, особливо голосування наших партнерів по співдружності незалежних держав, там ще із європейських країн проти проголосувала Сербія. Будь ласка, Ірина Геращенко, пряма мова. Особливо боляче сприйняла Україна три голосування – це Вірменія, Казахстан і Білорусь. Ми шануємо право Вірменії і Казахстана на їх особливі взаємини з Російською Федерацією. Ми все розуміємо. Але і наші друзі в дружніх там Казахстані і Вірменії мають розуміти, що сьогодні Україна, український народ і українська армія воює не лише за нашу незалежність. Ми відстоюємо право всіх пострадянських країн мати незалежну зовнішню політику. І ми маємо це доносити до наших партнерів. А що стосується позиції Білорусі, то ми це розцінюємо як ніж в спину. Ми дякуємо білоруській стороні за незалежний майданчик у Мінську. І ми цінуємо це. Але незалежний майданчик має бути незалежним в усіх позиціях, а не заангажованим і грою на одну сторону. Дякую. Андрій Бузаров, експерт-міжнародник. Як ви оцінюєте міжнародні правові політичні наслідки ухваленого сьогодні проєкту резолюції? Ну, і було сказано про те, що Україна спробує до 15 грудня покращити результат, тобто перетягнути на свій бік тих із 76 країн, які утрималися під час голосування. Лично у мене немає сумнівів в тому, що 15 декабря проголосують за цей проєкт на Генеральной Ассамблее ООН, поскольку большинство голосов есть, и мы это видим. Это позитив для международного имиджа страны, это позитив с точки зрения того, что подтверждено очередной раз на международном уровне, подтверждена территориальная целостность Украины и о том, что есть факт агрессии. Честно говоря, это общеизвестный был факт, и сейчас просто его закрепили. Но у меня лично очень серьезные сомнения вызывают возможные правовые последствия для отдельных граждан Российской Федерации подобной резолюции. То есть ляжет ли она в основу, я как юрист это уже анализирую, каких-либо решений о создании специализированных судов уголовных по привлечению граждан Российской Федерации за преступления на Донбассе, у меня вызывает очень серьезные сомнения, поскольку вы правильно сделали акцент на неоднозначности голосов в самой Организации Объединенных Наций. Для того, чтобы создать подобный суд, должно быть unanimous decision, то есть единогласное решение, да, в многих вопросах. А в Совете Безопасности Россия находится, Российская Федерация, Китай, традиционный союзник фактически России, ну и кроме того много других стран, которые очень неоднозначно воспринимают ситуацию в Украине. Поэтому пока что говорить о юридических последствиях для граждан Российской Федерации преступления на Донбассе еще рано. Добре, а враховуючи те, що Росія, ну крім того, що вона не ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду, але тепер і планує розірвати відносини із цією структурою. Тобто фактично відсікається можливість для будь-яких правових наслідків для російських громадян, для самої Росії. Да, а відрізається юридична зв'язь, а у нас в Україні з'явилася юридична зв'язь, конституційна можливість ратифікувати цей устав. Поскольку недавно были соответствующие изменения в закон, точнее, в часть правосудия внесены, то есть теперь мы можем его ратифицировать. Если Россия отрезает, все это показывает, как правильно сказал уважаемый народный депутат, о том, что она не хочет быть привязанным к ответственности, возможно, за преступление. Вот в чем парадоксальна ситуація. Вона абсолютно прямо підтвердила свою причетність до того всього, що відбувається в анексованому Криму, а особливо те, що ну, вони дійсно як полюють на громадян з проукраїнською позицією. І ми кожен день чуємо не тільки про кримських татар, да, але про і росіян, і українців, які просто займають проукраїнську позицію. Тобто ми, чесно кажучи, теж надзвичайно важливо чути, що нарешті саме міжнародна моніторингова місія буде допущена, така незалежна, да, ми дуже сподіваємося, як якраз склад буде визначений, вони побачать на власні очі ситуацію в Криму. Це буде надзвичайно важко, але все одно це важливо, що вони там побувають. Що стосується
стосується країн, я би хотіла сказати, що до 15 грудня я впевнена, що наші дипломати і ми, в свою чергу, будемо працювати з країнами і Африки, і Латинської Америки. Що стосується Сербії, якраз на цьому тижні є візит депутатів сербського парламенту, а саме членів Комітету з питань євроінтеграції. Ми сьогодні мали з ними дві зустрічі. Дуже відверто говорили про те, що, називаючи факти, і вони говорили, що в них теж досить непроста ситуація, тому що суспільство отруєне тією інформаційною кампанією, що веде Росія. Але наразі ми вже запланували якби, заходи, і 30 листопада, 1 грудня там буде відбуватися асамблея ПАЧЕСИ, тобто наші депутати пан Чубаро буде їхати в Белград. Ми намагаємося організувати максимально зустріч і виступи в парламенті, щоб вони з перших вуст почули, що саме відбувається в Україні і взагалі, що це війна в Європі, а не в Україні. Ну, я розумію, що суспільство отруєне, але якраз цей голос на комітеті Генасамблеї ООН, він же залежить від позиції влади, пане Марію. Ну, вони говорять, що це уряд, але ми тут якраз будемо працювати як з урядом і з парламентом. Ми сподіваємось, що до 15 грудня їх позицію ми зможемо змінити. Дякую. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України, про наслідки ухваленого проєкту резолюції в ООН. Я хочу сказати, що результати дуже достойні для резолюції такого спрямування. І тим більше ми знаємо, яку шалену протидію з метою зриву розгляду цього питання розгорнула Росія. Я хочу сказати про те, що ця резолюція має всі шанси стати основою для переходу нас, нашої держави, з стану оборони до стану наступу, до повернення окупованих земель. Перше, Росія світовим товариством прямо названа в контексті нападу на Україну країною-окупантом. І землі наші незаконно окупованими. І Верховна Рада сьогодні голосами 261 депутата закликала членів Євросоюзу підтримати запровадження безвізового режиму для короткострокових поїздок громадян України вже цього року. Пане Юрію, ну як власне оцінюєте перспективи отримати безвіз 24 листопада на саміті України ЄС? Чи встигнемо всі процедури пройти до цього? Чи, вірніше, не ми, а європейці? Так, я одним речем лише закінчу тезу, яку було сказано щодо кримінальної відповідальності, тому що коли світ визнає, що це була агресія, навіть прийняти нами рішення наших судів про видачу військових злочинців, так воно може бути по міжнародним правовим договорам з полегшенням. Тобто в нас є вже тоді правова підстава, буде краще. Що стосується безвізу? Зрозуміло, що хотілося б, щоб 24 числа все ж таки прийняли рішення, тому що ми дійсно парламент це багато зробив для того, аби, ну і уряд треба визнавати, і президент багато зробив для того, щоб ми пройшли ті 144, скажімо, не перепони, так, а це вимоги, які потрібні були в тому числі Україні самі, тому що нам треба було демократизуватися і відкритися світу. Воно зрозуміло, що нам вдалося пройти цей шлях, і ми очікуємо. Але, на жаль, ми відчуваємо від європейських партнерів ну, трошечки таку позицію загравання з цією тематикою і невелике бажання відкривати безвіз для України. І ми прекрасно розуміємо, що ті перепони, про які вони сьогодні говорять, вони не мають ніякого значення, навіть ситуація. От вони хочуть нам надати безвіз і Грузії тільки тоді, коли буде механізм припинення безвізового статусу. А до чого? Це одно до другого. Можна відкрити нам безвізовий режим, а далі собі рік-два думайте про те, як його припинити в випадку певних обставин. І ви їх можете так само застосувати до будь-якої іншої країни. І це правда. Але це, знову ж таки, надумана історія. Тобто ми на сьогоднішній день відчуваємо, що через ті проблеми, які є, ми розуміємо європейські партнери, через ті проблеми, які є в самій Європі, пов'язані, скажімо, з сирійськими біженцями, з переміщенням всередині Євросоюзу, з тими викликами, які сьогодні показали і референдум у Британії, і в Нідерландах, що громадськість в Європейському Союзі досить неоднозначно до цього ставиться. А впередень певних виборів і в тій же ж Франції, в Германії, політики так само оглядаються на позицію своїх громадян. І ми бачимо позицію, яка пройшла в Америці з Трампом, який чітко заявив, що він обмежить будь-які візові лібералізації, Америка є для американців. Треба розуміти, що це підсвідомо сидить сьогодні і в Європі. Тому політики, як звичайні люди, які орієнтуються на громадян своєї країни, вони десь на це зважають. І тому ми відчуваємо, що не все так буде просто, хоча особисто я би хотів, щоб це пройшло і ми нарешті це отримали. Тиждень залишається, як думаєте? Я думаю, що поки що нічого не відбудеться цього тижня. Тобто Європа знову придумає якийсь варіант.
Це буде неприємно для України, скоріше всього. Ми надіємося, що цього не відбудеться, але в мене внутрішнє відчуття, це моє внутрішнє відчуття, що все-таки не так буде просто 24 числа. Дякую. А мене сьогодні здивувала заява голови Європарламенту Мартіна Шульца. Я її зацитую. Ми бачимо, що всередині України досі є суперечності. Ну, до того Мартін Шульц говорить про те, що Україні слід надати підтримку в вигляді безвізового режиму, але Мартін Шульц говорить далі. Саме тому ви маєте продовжити антикорупційну та судову реформи, приймається, та реалізацію мінських домовленостей. При чому тут мінські домовленості? Це 45-та вимога вже. Якщо чесно, нас абсолютно здивувала дана позиція, а вже відбувається... Дійсно, якісь такі політичні маніпуляції, але я би хотіла сказати, що я дуже сподіваюся, що все це завершиться в будь-якому випадку позитивно. Я не хотіла би говорити про дати, але принаймні абсолютно правильно сказав пан Юрій, колега, що дійсно надайте цей безвіз, виконуйте свої зобов'язання, а далі вирішуєте, коли ви вирішите, що стосується цього suspension механізм, коли ви будете призупиняти чи не призупиняти. Більше того, сирійська міграційна, те, що стосується міграційної кризи, пов'язаної з Сирією, це абсолютно різні речі, те, що відбувається в Україні. Тим більше, що всі страхи, всі виклики, які були, і проблемні питання у європейської сторони, ми на все відповіли, і тут я хотіла би сказати, що дійсно була дуже надзвичайно ефективна, важка, дуже така публічна, прозора, іноді з звинуваченнями, але в будь-якому випадку системна робота, починаючи від президента, уряду, народних депутатів, і основне – це громадянського суспільства. Тобто, нарешті ми це виконали, визнали, це успіх всіх. І тут несподівано, да, якби європейська сторона кожен раз говорить, ось тут, ще та обставина, а от тут треба почати. Тобто, наразі виглядає не дуже серйозно. Тим більше, що це не є, скажімо так, сигнал для українських депутатів. Нам необхідно цей сигнал позитивний для українських громадян. Навіть більшість з них, звичайно, може зараз з економічних проблем не можуть поїхати в країни Європейського Союзу. Але такі позитивні сигнали, коли дійсно наші Збройні Сили захищають ці європейські кордони, і ми захищали ці європейські цінності під час Революції Гідності, люди, український народ, він заслуговує на такий позитивний сигнал з боку Європейського Союзу. Особливо, коли зараз такі дійсно настрої євроскептичні всередині Євросоюзу. Тобто наша ця така нова захоплююча, фразеологізм такий, якби кров, та вона потрібна самому Євросоюзу. Україна потрібна Євросоюзу. Звичайно, ми в свою чергу робимо дійсно, ми продовжуємо антикорупційні зміни і зміни в судовій реформі. Але я хочу сказати, що у нас теж обставина нова нова здійснена, це російська агресія. Але ми ж не просили їх змінити план дій чи сказати, що можна ми перенесемо якісь наші зобов'язання на якісь термін. Тому ми і вимагаємо, тому сьогодні була дана заява від Верховної Ради, нагадування, що якщо ми партнери, то партнери мають дотримуватись своїх зобов'язань. Дякую. Тут ще хочу сказати, що навздогін Євросоюз до безвізу, який ще нам треба дочекатися, готує ще одну умову. Тобто за нього треба буде платити. Пропонує ЄС, щоб за 5 років користування безвізовим режимом людина, яка ним користуватиметься, платила ще 5 євро. То наразі обробка анкети для отримання шенгенської візи коштує 35 євро. Андрію, ваше бачення, візію. Я послушав внимательно народних депутатів України. Дійсно, во многом вони праві, коли говорять про специфіку прийняття рішення в Європейському Союзі. Да, факт наличия беженців з Сирії, з Афганістану, з інших стран общеизвестен. Да, дійсно, бюрократія європейська унікальна. Мало кто знает, что после решения Европарламента должно быть еще решение Совета Европейского Союза. Потом на 21 день после этого решения оно вступает в силу, согласно регламенту специального по Шенгену. То есть определенные препятствия бюрократические и юридические. Да, действительно, европейские чиновники очень своеобразны. И действительно есть в ЕС три страны, такие как Германия, Франция и Бельгия, которые хотят иметь особое право приостановления действия Шенгена, когда они считают это необходимым. Не только с Украиной, это касается с любой другой страной, третьей страной, которая имеет Шенгенское соглашение с Европейским Союзом. Но тут не нужно полностью забывать об ответственности народных депутатов Украины,
когда тебе европейцы говорят принять вот это, вот это, вот это, вот так, а мы начинаем принимать законы по определенному направлению и вправки вносим об уголовной ответственности за со временем подачи электронного декларирования, когда электронное декларирование не сертифицировано в установленном порядке, когда обнародовали декларации украинских чиновников, и некоторые европейцы не поняли вообще, откуда могут быть такие суммы у некоторых политиков, то не нужно списывать ответственность из украинских политиков в этой части. Обе стороны виноваты в том, что на сегодняшний день идет затяжка получения этого режима. Лично я уверен, что это вопрос времени. И в первой половине 2017 года у нас будет безвизовый режим, это давно уже решено. Вопрос только срок. Это 1 января будет 2017 года, либо там 1 марта, 1 февраля, 1 апреля 2017 года. Только лишь в этом я вижу препятствия. Дозвольте не погодитись. Репліка, що... Марія, маємо закінчувати. Будь ласка. Да, я просто хотіла сказати, що все ж таки 144 умови – це чисто технічні рішення, і ми їх виконали. Ну, якось з сторони Європейського Союзу ми таких зауважень немає. Тому і це було в більшості заяв. Були певні ініціативи, Андрій про це сказав, якось змінити законодавство, що теж викликало критику представників Європи. Але ні, ці ініціативи були зняті, наскільки я розумію. Сказати, так? За 10 років ми пережили кількаразову зміну позиції Євросоюзу, яка постійно нові і нові, нові тези вводила. Тому для нас не дивно, що є 145-та вимога. В принципі, Україна за період цього парламенту пройшла майже 90% того шляху і зняла всі, навіть самі складні питання, які вона зняла. Більше того, я вибачаюся, але Мінські, до речі, немає 100%. Але Мінські домовленості виконує не Україна, виконує, верніше, Україна, а не виконує Російська Федерація. Ну, тому... І в односторонньому порядку угоду виконати не можна, тільки вам... в двосторонньому порядку. Це була програма «Про головне». Побачимось завтра о 19:30. Все буде добре.